Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Юрій Чмир став заступником голови адміністрації президента. Його наступником призначили Ігоря Яговдика. Бюджетний колапс в Сумах. Брак фінансування спричинив зупинку робіт. Четвертий тиждень українського Євромайдану. Сумчани продовжують підтримувати столичних мітингувальників. Сировину для ліків вироблятимуть на Сумщині. У 2015-му в Шостці запрацює фармацевтичне виробництво. Свято Миколая – чудотворці. Аби порадувати малечу, на чарівників перетворилися бізнесмени, посадовці і військові. Валентина Симиренко – чемпіонка світу з біатлону. До золота у пасьюті сумчанка додала бронзу у спринті. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож, докладніше про них від репортерів АТВ. Юрій Чмир, що 3,5 роки очолював Сумщину, від 16 грудня заступник глави адміністрації президента. Нині екс-губернатор відповідає за два управління – гуманітарного розвитку та з питань комунікацій. А його справу на Сумщині продовжує Ігор Яговдик. 16 грудня Юрій Чмир отримав нову посаду в адміністрації президента. Три дні потому екс-керівника регіону громадськість зустрічає стоячи, з оплесками. Віце-прем'єр зачитує наказ про його призначення заступником глави адміністрації президента та звертається до зали. Перш за все, вітаю Сумщину з тим, що ви отримали в Києві потужного лобіста. Це Юрій Павлович. Екс-губернатор Сумщини від нової місії не відхрещується. Підтверджує, все задумане буде реалізовано. Жоден проект не залишиться без уваги. Дорогі мої сумчани, жителі Сумської області, чесно кажучи, переповнюють мене почуття гордості за наш край. Чому гордості? Тому що починається сумський лобізм у Києві. На мене можна сьогодні розраховувати як захисника інтересів Сумської області. Те, що почало було губернатором Чмирем Юмиром Павловичем, це буде завершено обов'язково. Я цим обіцяю як заступник глави адміністрації президента. Від громади Юрій Чмир почув безліч теплих слів та отримав подарунки. За внесок у розвиток області голова обласної ради вручив екс-губернатору відзнаку. Сам Юрій Чмир вручив посвідчення новопризначеному губернатору Ігорю Яговдику. Добудова спортивних об'єктів, медичних центрів, відкриття військової академії на базі кадетського корпусу. Тепер це вже його клопіт. Плани, які ми спільно намічали з Юрієм Павловичем, будуть реалізовані. Приємственність буде зберігана і ми з вами дійсно будемо в п'ятірці областей, і головне для нас – жителі Сумщини, наші любимі жителі, для яких ми будемо працювати. Конструктивний, працелюбний, вміє вести діалог та, перш за все, людяний. Так характеризує нового очільника його попередник. Сам Ігор Яговдик в першому в якості губернатора інтерв'ю запевнив – жодних кадрових змін не робитиме. Динаміка розвитку регіону буде збережена. Свою стратегію пообіцяв озвучити на першій прес-конференції вже наступного тижня. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Сировину для ліків вироблятимуть на Сумщині. У 2015-му в Шостці запрацює фармацевтичне виробництво. Вартість інвестиційного проєкту, що реалізується на базі індустріального парку «Свема» – 125 мільйонів гривень. В першу чергу будівництво вже завершено. Інвестори задоволені, бо мають зелене світло завдяки системі єдиного інвестиційного вікна, яку запровадив екс-губернатор Юрій Чмир. Проектная документация есть, общестрой ведется. На сегодняшний день оборудование технологическое уже заказано. Мы к лету закончим общестрой, первичную отделку и начнем, в принципе, здесь уже монтировать оборудование. Такий план на найбільше півроку у керівника проекту компанії «Фармак», що будує фармацевтичний завод в Шостці. Інфраструктурна база, газ, електрика, вода, адмінбудівля, прохідна та склад. Вже завершена перша черга будівництва. Попри те, що ці 4 гектари були занедбаною територією колишньої СВЕМи, місце для реалізації інвестиційного проекту вартістю 125 мільйонів гривень обрали не випадково. Наше рішення привело нас до Сумської області. Соответственно, как бы нас привлекли идеи Юрия Павловича, прежде всего, это создать благоприятные условия с точки зрения администрирования будущих инвесторов. И на сегодняшний день я могу сказать откровенно, что действительно мы поддержку области со стороны прохождения админпроцедуры чувствуем. Она существенна, она помогает нам в сокращении выполнения самого инвестиционного проекта. 70 мільйонів гривень вже освоєні, і у першому півріччі 2015-го в Шостці з'явиться повноцінне виробництво. Задоволення колосальне, тому що
при тому, що ще тут багато що потрібно зробити, але ми розуміємо і маємо впевненість 100%, що це майбутнє підприємство. І половина роботи вже зроблена. І ще один рік, і тут будуть працювати люди. Це майбутнє, це велика перспектива. В майбутньому буде більше 100 працюючих. А це велике підприємство по сьогоднішніх масштабах. Потужності майбутнього заводу, говорять представники компанії «Фармак», дозволять виробляти на рік від 100 до 250 тонн фармацевтичних субстанцій, що є основою для лікувальних препаратів. З часом розглядатимуть можливість налагодження виробництва готових ліків. За словами Віктора Чернявського, обласна влада продовжить роботу з фондом держмайна щодо відведення колишнього підприємства «Свема» під індустріальний парк. Особливу увагу приділятимуть розвитку будівельної галузі та сировинної бази, аби сформувати додатковий фундамент наступним проектам на цій території. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Суми у фінансовій пастці. Через непроведення коштів Держказначейством комунальні підприємства міста не можуть виконувати свою роботу. Відтак, перед самим Новим роком життєдіяльність обласного центру практично паралізована. Бюджетний колапс у Сумах продовжується. Виною тому брак фінансування, а отже виконуваних робіт. Всі підприємства працюють відповідно до фінансування. А що у нас з фінансуванням є? Ноль. Шановні, я усім, хто не отримує з бюджету коштів, дозволяю не робити. Тобто Прокопенко коштів не отримує, я дозволяю Прокопенко. Можете перебувати на Пролетарській у своєму офісі і нічого не робити. Зрозуміло? І вам за це нічого не буде. Попри офіційний дозвіл мера, директор Зеленбуду звітує. Сміття прибираємо, дорожки посипаємо. Посадку дерев на цій неділі закінчуємо. Аналогічні ситуації з грошима в управлінні капітального будівництва та комунальному підприємстві «Шлях Рембуд». У перших своєрідний ювілей – 5 місяців без фінансування. У рембудівців пального лишилося на декілька годин роботи. Геннадій Мінаєв закликає підлеглих до відчайдушних дій. Всі готуйте листи до прокурора ще раз. Зрозуміло чи не зрозуміло? Шила, ви готуйте. Вігера, ви готуйте і пишіть першим пунктом, шановний прокурор, не можу виконувати обов'язки перед містом Суми. Хай державне казначейство разом з Кабінетом міністрів, таке інше, виконує наші обов'язки на свій розсуд. Іншого вже немає у нас шляху. Через борги перед провайдером може зупинити свою роботу офіційний сайт мерії – муніципальний портал, що автоматично закриє городянам доступ до публічної інформації. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Місто без газу. Із понеділка блакитне паливо може зникнути у кількох лікарнях, дитсадках та установах Сум. «Сумигаз» попередив мерію про відключення газу за борги. Серед тих, хто може залишитися без палива – обласний госпіталь для ветеранів війни, обласна дитяча лікарня, 4-та міська лікарня, СНАУ, СумДУ, педуніверситет, 2 дитсадки, прокуратура, податкова, центри зайнятості, військова частина і виправна колонія. «Я сьогодні найщасливий чоловік. У мене на розрахованих счетах по спецфонду 42 мільйони гривень, ні копійки проплатити не можу. Поэтому Сумська громада накопила серьезный финансовый ресурс для того, чтобы войти в Новый год с хорошим запасом денежным финансовым ресурсом. 23-го нам отключат газ. Сумські тепломережі модернізують наступного року, але на тарифі для населення це не відіб'ється. А в обласному центрі з'явиться парковий комплекс на честь хрестителя Русі князя Володимира Великого. Таке рішення в середу прийняли депутати міськради. Близько 20 мільйонів гривень вкладуть у модернізацію міських мереж тепловики. У міськраді погодили інвестиційну програму реконструкції для Суми Теплоенерго. Раніше її вже розглядали на виконкомі. Згода депутатів знадобилася після візиту Леоніда Пляцука до Національної комісії регулювання енергетики. Програма, яка передбачає увага! Практично модернізацію всієї системи нашої техніки, включаючи сюди мережі, котельні і ЦТП. Після реконструкції мереж увесь майновий комплекс залишиться на балансі міста, а не перейде до орендаря Суми Теплоенерго. На наступний рік також не передбачається збільшення тарифу, принаймні для населення. Тариф, який існує сьогодні, як і підприємство обіцяло, як настоював на це мер, залишається прежнім.
Для населения тариф абсолютно не рассматривался, и он остается в тех же номинальных значениях. Для бюджета, промышленности и иншим потребителям тариф становится реструктуризирован. То есть в каждой составляющей входит транспортная составляющая, постачальная і виробництво. Сумські депутати інвестиційну програму модернізації підтримали більшістю голосів. Її реалізація розпочнеться наступного року. Із третьої сесійної спроби депутати проголосували і за надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою релігійній громаді Святої Матрони для будівництва паркового комплексу князі Володимиру Великому у сквері поряд з автовокзалом. Куратор проєкту депутат Юрій Перепека подякував колегам за порозуміння. Дуже гарний проєкт. Немає людей проти тих, хто мешкають поруч. Жодне дерево там не страждає. Є люди, які бажають швидше виконати цей проєкт, втілити. Дякую. А ось хокею на траві на «Авангарді» зелене світло не дали. Депутати вирішили залишити на стадіоні футбольне поле і відремонтувати ігровий зал з біговими доріжками. Таким було перше пленарне засідання сесії міськради. Друге відбудеться наступного тижня. Депутати внесуть зміни до бюджету і розглянуть програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах з'явиться гіпермаркет «Епіцентр». Мережа будівельних торгівельних центрів виграла земельний аукціон, який 18 грудня після тривалої перерви провела міськрада. На торги було виставлено два лоти. Перший – оренда ділянки для будівництва торгово-розважального центру по вулиці Інтернаціоналістів, другий – продаж ділянки для будівництва торгового комплексу по вулиці Черепіна. Заявки подали 4 учасники, по 2 на кожен лот. По кожному крокували двічі. Право оренди було продано за 29,5 тисяч фізичній особі, а ділянка у 4 гектари дісталася ТОВ «Епіцентр К». Національна мережа будівельних гіпермаркетів викупила її за 4 мільйони 115 тисяч гривень. К кінцю января всі документи розрішительні, які потрібні будуть цьому побідителю, всі він отримає. Це умови обмеження, декларація, ну і початок будівництва. Я дійсно цим задоволений. 4 роки завдяки невизначеному законодавчому полю, а також іншим факторам і чинникам цього ми не проводили. Але сьогодні відбувся аукціон, і це тільки перший аукціон. В подальшому всі земельні ділянки, які вільні від забудови, будуть проходити аукціон. І це наповнення міського бюджету. Ми чекали це 6 років, щоб в місті Суми був такий торговельний центр. І сьогодні я задоволений тим, що саме «Епіцентр» одержав перемогу в цьому аукціоні, тому що тільки два міста – місто Суми і місто Житомир – залишилися без національної мережі. Василь Гуращу з 2006 року обіймав посаду директора комунального підприємства «Міськводоканал», цього тижня звільнився за власним бажанням. Не дочекавшись спливу контракту, посадовець пішов на пенсію. Обов'язки очільника водоканалу тепер виконує заступник Василя Гури Йосип Тисівський. 16 грудня за згодою сторін було звільнено і начальника міського відділу житлового господарства Вадима Котенка. Четвертий тиждень українського Євромайдану. Спочатку підтримка євроінтеграції, потім протест по биттю мирних демонстрантів. Як результат, люди виказують недовіру вищому керівництву країни і вимагають відставок, аби змусити чути українців і рахуватися з їх прагненням. Сумчани підтримують столичних мітингувальників, збирають гроші, зносять теплі речі і харчі. І хоча сумський Майдан нечисленний, стоять на ньому непохитно і завзято. Сумський Євромайдан – така собі мініатюра столичного. Намети в самісінькому центрі Сум. В них можна і зігрітися, і чаю попити, і підкріпитися. Запасів харчів на тиждень – все від небайдужих сумчан. Зносять сюди не тільки продукти, а й теплий одяг, ковдри, матраци. Щоб вистачило підтримати і тих сумчан, які стоять на Майдані в столиці. Несуть містяни і гроші. Геннадій Андрійович прийшов до жертовної скриньки з 20 гривнями. Каже, більше не в змозі, бо пенсія не розженешся, але вважає свій маленький внесок принциповим. Жінка сказала, іди і хлопцям поможи. Ми не можемо поїхати на Майдан. Ми всією душою і тілом, і кожен день ми тут увечері на 18-ту годину приходимо сюди. Хочемо, щоб за нами була перемога. Хочемо, щоб Азарова відправили у відставку і президента добровільно теж.
Охочі записуються на поїздку до столичного Майдану, здебільшого на вихідні. А поки що ставлять власні підписи на підтримку всіх українських мітингувальників. Слава Україні! Слава Україні! Люди вимагають просто якось поваги до своєї гідності. Влада не йде на жодні поступки, навпаки, намагається діяти силовими методами. Ну і тому доводиться просто, скажімо, там їй демонструвати, що люди не змирилися, що вони готові виходити і надалі, щоб влада не сподівалася, що цей протест розсмокчеться сам собою, що люди просто розійдуться. Можна управляти власністю, я вважаю, а не нам, повинна нами управляти. Майдани потрібні. Я б дуже хотіла, щоб у нашій країні взагалі закони виконувалися. Кожна особистість стоїть за це. Ну не чують. Скільки пройшло часу, не чують. Ми хочемо захистити вибір кожного українця, щоб нас на вулицях не били, щоб не били наших дітей в майбутньому. І тому ми сьогодні стоїмо тут, і я особисто кожну ніч ми тут чергуємо за те, щоб наші діти в майбутньому жили краще. Підтримує сумських мітингувальників і гість країни Європейського Союзу. Я з Норвегії. Скажу, це вільна країна, і я приїхав сюди, щоб підтримати вас у вашій боротьбі за свободу. Її має моя країна, і я хочу, щоб свободу мала і ваша країна. Промовці виступають один за одним. На підтримку сказаному аплодисменти і вигуки «Слава Україні!». Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй переконаний, українці – народ терплячий. І якщо вже люди від зневіри чергово стоять на Майдані, повернути їх довіру практично неможливо. Ми сьогодні є народна влада. Не треба нами користуватися, не треба нами маніпулювати, треба з нами розмовляти. Пане президенте, ми вас хочемо чути відверто, щоб ви відповіли на всі питання, які тут є у нас на Майдані. Ми хочемо громадської довіри почути від тої людини, яка сьогодні нас буде законодавчо правильно збалансовувати. Ми отримаємо ті закони, які сьогодні побудуються в Верховній Раді. Ми отримаємо сьогодні державу, яка буде парламентсько-президентської. Ми отримаємо Кабмін, який буде сьогодні працювати з парламентом, а не буде заангажований. Зате проголосували, аби повернутися на Сумський Майдан вже наступного дня. Леся Мусіяченко, Руслав Павлов, АТВ. Світло в домівках – показник їхньої щохвилинної роботи. Напередодні 20-ї річниці Всеукраїнського дня енергетика в Суми обленерго не лише вітають один одного зі святом, а й підводять підсумки чергового енергетичного року. Прокладка нових та модернізація існуючих електромереж та трансформаторних підстанцій. Щастю пережита сувора зима. Сумські енергетики собі не зраджують і щастю виконують покладені на них обов'язки. Ми спрацювали прекрасно. Не просто добре, а й прекрасно. Незважаючи на те, що були важкі погодні умови, ви пам'ятаєте, яка була люта зима, ви пам'ятаєте навесні, які були вітри буревії, але ми спрацювали, люди в найкоротші терміни отримали світло. А в нас це саме основне, коли є світло, коли є тепло в будинках. Попри кризові явища в економіці України, енергетикам області вдалося показати позитивну динаміку. Тому 2013-й Суми обленерго сміливо заносить собі до активу. Ми виконали великий об'єм робіт по реконструкції сітей. Ну, как результат, я хочу сказать о том, что все наши потребители практически не чувствовали то, что мы выполняли работы. Все, мы выполнили все свои договора по электроснабжению и продолжаем выполнять их сейчас. Удалось вкласти и модернизовать систему обліків у населення, у споживачів. Удалось упорядкувати нам сходові клітки по місті Сумах і по великих районних центрах області. Фінансова дирекція підприємства, в свою чергу, показала високі результати. Підтвердження тому – подяка від податківців за сумлінне наповнення бюджету Сумщини. Ми сподіваємося, що результатом общої роботи нашої компанії буде створення положительного іміджу, створення гордості кожного сотрудника за свою професію, преємственність поколінь і світ в окнах сумчан і всіх жителів України. На урочистості до Сум з'їхалися директори всіх філій «Сумиобленерго», аби отримати заслужені відзнаки та премії. Кращою стала філія Сумського міського району електричних мереж. Справжньою ж квінтесенцією роботи енергетиків Сумщини стали відзнаки Міністерства енергетики України та обласної державної адміністрації. Наступний календарний та енергетичний рік, кажуть на підприємстві, стане ще успішнішим, адже заради цього працюють тисячі енергетиків по всій області. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.
З користю привести дозвілля та отримати масу позитивних емоцій. Вихованці Штепівської школи-інтернату цієї зими точно не сумуватимуть. Усе завдяки енергетикам. До Дня Святого Миколая Сумиобленерго подарувало дітлахам новенькі санчата. Як можна весело відпочивати взимку, ці дітлахи вже знають. Минулого року їм подарували лижі, завдяки яким хлопці займають призові місця на змаганнях. Цього року дітям вручають ще один атрибут зимових свят. Без них дитинство не було б таким яскравим і незабутнім. Малеча поспішає скоріше випробувати подарунки, чкурнути чим дуждалі, коли вітер свистить у вуха. Що може бути краще за прогулянку на санчатах? Від такої подорожі дітлахи у захваті. Ми як малих катали, вони кричали, каже, ура, взагалі, спасибо нашим шефам, що вони подарили нам такі чудові санки, чудові лижі. Очень приятно, конечно, вручать подарки, особенно детям. И такой прекрасный праздник, как День Святого Николая. Я очень рад, что сегодня присутствую на этом мероприятии, видя радость в глазах детей, что они увидели санки, увидели лыжи. Сьогодні у Штепівській школі-інтернат виховується 101 дитина. Допомагати закладу колектив «Сумиобленерго» розпочав ще у 2010-му. Увесь цей час енергетики відвідують своїх підопічних та привозять необхідні у побуті речі. Оскільки заклад має профільну орієнтацію, хлопчики працюють із деревом, їм подарували спеціальні верстати. На прохання тих, хто любить співати, придбали телевізор та радіомікрофони. Усе, аби малеча могла повноцінно розвиватися. Працює сьогодні, і діти добре займаються, комп'ютерний клас. Ми вдячні за холодильник, за електроплиту, за станки, які покращили корекційну роботу наших дітей. Своїм благодійникам вони щоразу віддячують по-дитячому щиро та зворушливо. Цього разу гостям показують справжню новорічну виставу, костюми для якої власноруч шили діти. Головний герой, звісно, Святий Миколай. Крім творчого номеру, діти приготували ще один подарунок. Від нашої Штепівської школи за вас, за вашу турботу, ласку. Це подарунок виготовлений власними руками. Дякую, я передам нашим керівникам і воно буде зберігатися в нас. Наступного разу енергетики знову подарують дітлахам щось корисне і розвиваюче. Бо переконані, дитячі мрії мають обов'язково здійснюватися. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Допомагати дітям вірити в дива і самим бути трохи чарівниками. Це переконаний прокурор Сумщини Руслан Білокінь під силу кожному дорослому. Головне – жити з любов'ю в серці та мати бажання зробити когось щасливішим. За таким принципом працівники обласної прокуратури вже декілька років опікуються маленькими пацієнтами обласної лікарні. В День Святого Миколая у гематологічному відділенні очільника наглядового відомства зустрічають як давнього друга. И дети, и батьки, и персонал. Мы уже знаем, да, что с посещением нашего отделения прокуратуры появляются подарки. Дети рады, дети ждут. Побутова техніка, кошти на придбання обладнання, необхідного для лікування онкохворих дітей, а в святковий день – традиційні солодощі. Та найважливішим подарунком від прокуратури головний лікар Анна Богданова вважає створену за їх допомогою післяопераційну палату для дітей, що стали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Ми загружали цими дітьми відділення реанімації 6-го етажа. Це лишній ризик виникнення внутрібольничної інфекції. Ми розрубили цей можливий епідемічний путь. І тепер у нас післяопераційні діти ніяким образом не пересікаються з інфекційними. 17-річна Олена Микитченко в лікарняній палаті після ДТП прожила майже півроку. Дівчинка говорить, одужувати допомагали і стіни. І уютні. Ну, раніше була звична палата, звична койка, сіра палата така. А так веселіше як-то. Вщент розтрощена рука Олени тепер повністю відновила рухливі функції. Це, переконують гості, найважливіший подарунок. Основний подарунок – це здоров'я. Саме Святий Миколай дає ж здоров'я людям. Тому я бажаю вам виздоровити і ніколи не хворіти в житті. Вихованці обласного будинку дитини із задоволенням читають гостям вірші, а найменші з цікавістю приймають дарунок іграшки. За рік, говорить головний лікар закладу, майже 30 дітей були всиновлені. Інші поки чекають на нові родини і радіють гостям. Днями і Катрусю заберуть нові батьки. Це, говорить Руслан Білокінь, диво. І зазвичай дива трапляються там, де в них вірять. Якщо ми віримо в Бога, якщо ми віримо в Святого Миколая, ми віримо і в новий рік, в нові сподівання, в нове життя, в щасливе наше майбутнє. А чому не диво бачити посмішки на обличчях дітей, навіть за такої маленької радощі, яку ми можемо їм надати. Звичайно, тоді хочеться після цього і жити, і творити,
і працювати, і творити ті самі дива. Окрім іграшок, правоохоронці дарують будинку дитини медичне обладнання. Наступного року, говорить очільник прокуратури, обласна лікарня за підтримки відомства матиме нове відремонтоване відділення нейрохірургії. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Не лише традиційна ялинка, а ще й ковзанка. Такий подарунок до новорічно-різдвяних свят зробив сумчанам торгівельний центр Київ. В день відкриття на благодійний ранок тут зібрали дітей з багатодітних родин обласного центру та Сумського району. Відкритий майданчик універмагу Київ зазвичай людяне місце влітку. Проте, запевняють адміністратори, не пустуватиме і в холодну пору року. Тут розташувалися новорічна ялинка та ковзанка. С тех пор, как мы построили здесь эту площадку, каждый год она у меня в голове витала, но каждый раз погодные условия как-то сдерживали. В этом году мы решили рискнуть и залили каток. Я так думаю, что начало, несмотря на то, что погода плюсовая, каток все-таки удался, коньки мы закупили, обогрев, раздевалка есть, пункт выдачи коньков, все у нас здесь организовано. Відкрили комплекс зимових розваг в День Святого Миколая. Показові виступи фігуристів спортшколи «Чемпіон», конкурси, розваги і подарунки в цей день для дітей з багатодітних родин. Я вважаю, що це дуже замечательно, і побільше потрібно для діток створювати різних праздників. А якщо це благотворительне, дуже велике спасибо тим людям, які цим займаються. Дуже приємно, і ми довольні, що не забувають о дітях, тим більше в такий праздник, коли діти ждуть цього праздника. І побачили, як дітки катаються, і як радуються, Дід Мороз пригласив. Будемо приходити в універмаг Київ, тут така площадка чудесна, ёлка красива. Найбільше задоволені юні сумчани. На канікулах сумувати не доведеться. Я очень люблю кататься на коньках, особенно зимой. Классно, что открыли этот каток в центре города. Впродовж зимових канікул на майданчику торгівельного центру Київ проходитимуть і святкові ранки. Щоденно чергуватиме Дід Мороз. Тож за подарунками та здійсненням бажань саме сюди. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У День Святого Миколая дитячий розважальний центр міста Розваг традиційно зібрав разом своїх друзів. Частування, розважальна програма, Дід Мороз, Снігуренька і обов'язково подарунки. Як водиться, святкову зустріч почали з молитви. Священник Спасо-Преображенського собору отець Георгій благословив малечу на добро, переконуючи, всі бажання справдяться, варто лише вірити. Не випадково, що чудотворець Миколай є уособленням любові і милосердя. Вони в черговий раз малеча з дитячого будинку зі спеціалізованих садків гематологічного відділення обласної лікарні. Від останньої зустрічі змінилося хіба що вбрання дитячо-розважального центру міста Розваг. Все віщує про початок різдвяно-новорічних свят, який відкриває День Святого Миколая. Відтак зустріч за традицією починається з молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Малеча старанно загадує бажання і просить чудотворця, аби здійснилося. Я вірю в Миколая. Я вірю, що він мене почує. Вони чекають Дня Святого Миколая більше, ніж Нового року. Бо тут не тільки подарунки, тут мрія, яка за допомогою Сили Небесної має обов'язково здійснитися. Шестирічний Андрійко, як і всі діти, бажав собі подарунків, але про найзаповітніше спочатку замовчує. Загадав. Що? Не розкажу. Чого? Секрет. Щоб збулося? Але за секунду все-таки зізнається. Я просив не повертатися в лікарню. Після всього пережитого їм, звісно, хочеться як-то, щоб воно йшло куди-то на задній план і не вспоминалось більше, тому що у них навіть ігри більше в лікарню, щось таке. А тут таке от світле, що має бути в житті кожного дитина. Тим більше в такий день, коли небеса розкриваються, і великий угодник Божий Миколай чує кожного та, головне, дає можливість почути власне серце. Творіть добро. Нести людям мир, нести людям сострадание. Так нуждаемся мы всем в этом сострадании, особенно в наше время, когда сколько ожесточенных сердец. Приятно очень, что снова же мы снова и снова в этом месте у Валентины Владимировны. И очень приятно, что она действительно подражает делам святого угодника Божия Николая, в делах от милосердия, любви. Весело, гамірно і з абсолютним відчуттям щастя. Це той незабутній присмак дитинства, який залишиться на все життя. Я хочу вклонитись низько-низько керівнику цього закладу. По-перше, це не вперше, що вона сюди запрошує. І взагалі, що є такі люди, займаються меценатством таким, щирим меценатством. Директорка дитячого розважального центру міста Розваг Валентина Маркевич говорить, немає більшого щастя, ніж бачити очі дітей, які сповнені радості. Ця малеча мала у своєму житті чимало непростих ситуацій. Іноді нестерпного болю і морального, і фізичного. Але ось він – сплеск позитиву.
і надія, що все буде добре. Обязательно их желания должны исполниться, потому что у нас очень много хороших людей, которые исполняют их желания. Наш фонд не может существовать один. У нас есть друзья, которые нам помогают. И, конечно же, я благодарна всем, кто откликнулся сегодня и поддержал проведение нашего мероприятия. Каждый из нас может творить чудеса, поэтому будем молиться Богу о здравии этих детей, будем молиться Богу о том, чтобы дети, которые сегодня к нам пришли, нашли семьи и, конечно же, исполнение всех желаний. Дід Мороз і Снігуренька запрошують малишу у казкову подорож, стартують із пісень, віршів і танців. Талантам відповідна нагорода. Але на те і свято подарунки отримали всі діти без виключення. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Незвичний фонтан з'явився в центрі Сум. До новорічних свят Покровську площу прикрасив світловий водограй. Вогнями мерехтить і територія навколо нього. З-поміж трьох проєктів світлової інсталяції втілений в життя варіант обрав особисто мер Сум Геннадій Мінаєв. Монтували водограй силами комунальних підприємств «Міськсвітло» та «Спецкомбінат». Коштувала така краса 90 тисяч гривень. Ці гроші мерії виділили меценати. Він буде працювати тоді, коли включається вечірнє освітлення. Тобто десь з півчетвертої, там майже четвертої вечора включається і освітлення, і фонтан. Все паралельно. Місто Суми дуже красиве, і все має бути красиве, і має бути яскраво. В мерії кажуть, світловий фонтан – перший, але не останній подарунок сумчанам до новорічних та різдвяних свят. Впродовж новорічних свят сумчан перевозитимуть два незвичні тролейбуси. До Дня Святого Миколая малюнками та власними поробками їх прикрасили вихованці художньої школи та центру позашкільної освіти. Так зробили свій внесок в святкову акцію сумських тролейбусників «Поділись дивом свята», що має на меті подарувати містянам гарний настрій та позитивні емоції. Я дуже люблю Новий рік і хочу, щоб це відчули дорослі. З таким настроєм над виготовленням прикрас два дні працювали вихованці обласного центру позашкільної освіти. Тепер ялинки, гірлянди та ліхтарики щонайменше три тижні житимуть в одному із сумських тролейбусів. З дуже великим задоволенням діти працювали з натхненням, ведуть свята, святковий настрій. Цей настрій вони хочуть подарувати всім жителям нашого міста. Ідея зробити урочистим громадський транспорт належить працівникам комунального підприємства «Електроавтотранс». Ініціатори мали на меті повернути дорослим сумчанам віру в дива, які зазвичай трапляються під Новий рік. Підтримали їх не лише юні митці, а й їх батьки. Коли зайдеш в тролейбус такий, то підніметься настроєння і взагалі, люди як-то будуть по-другому, може бути, як-то реагувати на нашу життя. А цей тролейбус поки схожий на художню майстерню. Тут творять вихованці художньої школи. Хочеться, щоб люди їхали з гарним настроєм на роботу, в школу. Для малюнків на склі навіть фарбу спеціально вибрали, щоб довше трималася. Конденсати, де холодне, тепле повітря, і виходить так, що також треба підбирати фарбу, знати всю умови, тому, звичайно, буде, можливо, важко зітерти цю фарбу. Зато поради наших сумчан. Новорічні листівки – символ наступного року. Все на вікнах тролейбусу. Естафету творчості підхопили і самі тролейбусники. Ми побачили, як наші тролейбуси украшають діти, і вирішили самі украсити. Щоб було всім радісно, весело, всі сумчані, щоб улибались. Буквально за 5 хвилин водій Інна виведе свою святкову машину на лінію. Хочеться, щоб пасажири бережно відносились к тому, що зробили діти своїми руками. 15.05 і тролейбус, що курсує за маршрутом номер 1, відчиняє двері для пасажирів. Робота юних митців одразу привертає увагу. Красиво дуже зробили, замечательно. Коли з дитиною йду за подарком, одразу вдохновлення произошло. Приємний і красиво. Навіть настроєння помінялось, якесь предпраздничне стало. Ідея сумських тролейбусників – створювати святковий настрій. Запевняють, це нова сумська новорічна традиція. І всі бажання, задумані в новорічних тролейбусах, неодмінно здійсняться. Перевіряйте. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Валентина Симоренко – чемпіонка світу з біатлону. Перемога у гонці переслідування стала для сумчанки дебютною в індивідуальному заліку. До золота у пасіюті Валентина додала ще й бронзу у спринті. Після срібла в естафетній гонці у французькому Ансі Валентина Симоренко зуміла додати до свого особистого медальну доробку золото та бронзу. Спочатку була чудова спринтерська гонка, де краснопільчанка з одним промахом виграла бронзову медаль, відставши від переможниці швейцарки Селіни Гаспарін лише на 12 секунд.
А наступного дня гонка переслідування закінчилася тріумфальною перемогою Валентини. До речі, дебютною в особистому заліку. Лише один промах на чотирьох вогневих рубежах і на останнє коло наша біатлоністка вийшла лідером, маючи перевагу над Іриною Старих у 6 секунд. Проте на останньому колі росіянка не лише нівелювала відставання, а й обігнала Валентину Семеренко. А фінішний спурт у виконанні нашої біатлоністки став справжньою красою гонки переслідування та закінчився тріумфальною перемогою українки. Я і сама тебе не чекала такого успіху іменно во Франції. Звісно, мені дуже хотілося і... В принципе, я готова показывать хороший результат, но в данный момент я очень счастлива, что так все получилось, и можно сказать, я просто себе сделала подарок на Новый год. Ця перемога дозволила нашій біатлоністці очолити залік Кубку світу у гонках переслідування, а у загальному рейтингу піднятися на четверту сходинку. Окрім Валентини, у топ-10 ще дві українки. Олена Підгрушна на 7-му, а Юлія Джима на 8-му місцях відповідно. Тепер на збірну чекає так зване зимове міжсезоння. Поїдемо в Анхольц, в Антерсель, і ми там плануємо виїхати на якусь екскурсію, походити, розслабитися. Все о спорті немножечко поки забути, щоб немножко голова розвіялась. А потім вже з 20-х чисел опять приступити к роботі. Наступний етап Кубку світу прийматиме німецький Обергоф з 3 по 5 січня. У програмі етапу спринтерська гонка «Мастарт» та гонка переслідування. Анатолій Кравченко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.